біля тернопільського храму, в який напередодні Великодня в'їхали автомобілем, встановили металеву огорожу. Безоплатну юридичну допомогу в тернопільському Карітасі можуть отримати переселенці. Хочуть віддячити місту за гостинність. У Бережанах переселенці розробили проєкт дитячого майданчика. У вільний від служби час Нацгвардійка шиє українські прапори та передає їх бійцям на фронт. Поблизу архікатедрального собору в Тернополі встановили металеву огорожу. Вона відділяє проїжджу та пішохідну частини на вулиці Петра Конашевича Сагайдачного. Її встановили комунальники на замовлення служителів храму, каже речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. На звернення і оця настоятеля, і священнослужителів архікатедрального собору було облаштований турнікет, тобто це є огорожа, яка розмежовує пішохідну та проїжджу частину даної вулиці для того, щоб запобігати виїзду транспортного засобу на пішохідній ділянці і зробити прилеглу територію до катедрального нашого собору більш безпечною для під час богослужінь і під час просто відвідин даного храму. Настоятель архікатедрального собору отець Орест Павлійський сказав, що встановлення огорожі прокоментують завтра. Ми поспілкувалися з людьми, які відвідують храм. Прихожанка Тетяна Солодка каже, огорожу сьогодні бачить вперше. Про цю ситуацію, яка тут була, знаю, читала, і по сьогоднішній день читаю, і почула про покарання винуватця. Але, на мою думку, особисто, такий паркан від таких ситуацій не допоможе нам ні в якому разі. Таких людей має їхній інший паркан внутрішній якийсь зупиняти таке робити. А в цілях такої простої безпеки від маршрутки, від якогось чогось іншого, звичайно, що він підходить. Біля огорожі відео для свого ютуб-блогу про розвиток Тернополя знімає Петро Пановик. Мені цей паркан не подобається. Я вважаю, що він не виконує безпекові функції, тому що якщо машина вріжеться у нього, то цей паркан може розлетітися на багато уламків, тому що він скріплений лише болтами і гайками або дуже слабкими швами зварювання. І цей паркан ризикує перетворитися у небезпечний шрапнель. Я гадаю, що у цього паркана є кращі альтернативи, зокрема, це півкулі, антипаркувальні стовпчики, клумби або навіть дерева. Повз огорожу також проходила Олександра Гнатів. Добре, що її тут встановили, тому що це буде перешкода для того, щоб ніхто сюди не міг проїхати. І також це буде гарною перешкодою для дітей, якщо будуть тут бігати, чи все вони не зможуть зразу виходити на проїжджу частину. Олександр Ячменюв приїхав з Херсона. Каже про те, що жінка в'їхала у катедру автомобілем, чув. Щоб такого не більше не виходило, ну, такого більше не траплялось, то я вважаю, що правильно. Як ставиться до встановлення огорожі, розповіла також тернополянка Ірина Найдух. Я все ж таки думаю, що це є негатив, тому що це святе місце, воно не повинно бути відгорожене від людей. Нагадаю, 23 квітня вночі 35-річна тернополянка Ірина Яворська-Скрабут під дією наркотиків в'їхала в архікатедральний собор у Тернополі. Як розповів начальник Нацполіції області Олександр Богомол, це було цілеспрямовано. Такий висновок зробили, переглянувши відео з камер спостереження. Автомобіль в Ірини вилучили. Настоятель собору отець Орест Павлійський повідомив, що водійка вибила ворота храму 18 століття, роз'їхала плащаницю та пошкодила ікону. За це жінку можуть арештувати на 6 місяців або ж позбавити волі до 3 років, розповів Олександр Богомол. Зараз підозрювана на волі, вона сплатила визначену судом заставу майже 50 тисяч гривень і вийшла з-під варти. Про це розповіла речниця обласної прокуратури Леся Гурецька. Лариса Богуславська з Харківщини отримує консультацію у юристки благодійного фонду «Карітас». Жінка каже, приїхала на Тернопільщину разом з онуком на початку повномасштабної війни. Деякі документи залишилися вдома. Ну, хотіла зробити загранпаспорт для себе і для свого внука. Ну, так як ще зараз такий час, то може прийдеться ще їхати десь за кордон. І хотіла йому зробити цей загранпаспорт. Ну, трошки по нашому законодавству і по тим документам, що в мене є, трішки, так сказати, не виходить в мене. У нас там, так сказати, у нас там лінія фронту, у нас там бомблять кожен день без перестанку. Якщо не зранку, то вечором, якщо не вечором, то ранком. Ну, кожен день. І в нас там таке село, ну, дуже маленьке, ну, і кожен день розбивають 3-5 будинків, 3-5 будинків. Якщо в нас в селі було 700 будинків, то вже 250 вже немає.
Юристка Ірина Черняк теж переселенка. Дівчина приїхала з Харківщини. Нині консультує внутрішньо переміщених осіб у Тернополі. Тут консультація щодо документів на дитину і оформлення документів, право вивозу за кордон. Тут, в принципі, така ситуація більш сімейна і з документами. Та і у дитини виявляється ще такі проблеми, що в вересні йти в школу, а документи з тієї школи, там, де вони проживали, навчалася дитина, не може привезти сюди свою особову справу, бо школи нема вже. Тут багато буде роботи, але, ну, в принципі, всі органи тут і всі люди йдуть на контакт, вони розуміють цю проблему і вони не створюють зайвих якихось перепон. Юридичні консультації у благодійному фонді «Карітас» переселенці отримують безкоштовно, каже керівниця проєкту «Екстрене реагування» Мар'яна Гнатюк. За її словами, цей проєкт діє за підтримки благодійників Австрії. Якщо березень, квітень місяць – це були питання стосовно отримання тимчасового захисту та стосовно статусу біженця за кордоном, тому що величезна кількість людей вони виїжджали через більшості через Тернопіль як проїзне місто. Травень місяць, коли вже трошки устаканилася ситуація на території України, бої стали в визначених місцях, люди почали звертатися стосовно отримання одноразових виплат, стосовно трудових відносин, дуже величезна кількість запитів, а також стосовно сімейного законодавства, це справа вступання в спадщину, відновлення втрачених документів, сімейне законодавство. Мар'яна Гнатюк каже, проєкт запрацював у травні. За цей період безоплатну юридичну допомогу отримали 100 переселенців. Людмила Путькалець, Василь Панчук, новини на Суспільному, Тернопіль. У Бережанській громаді навчання хочуть розпочати в серпні. Про це розповів голова громади Ростислав Бортник. За його словами, прийняли таке рішення, бо цього року можуть виникнути проблеми з опаленням. Тому планують відправити дітей до школи швидше, а під час опалювального сезону піти на довші канікули. Маємо велику підозру в тому, що будуть проблеми з енергоносіями в опалювальний сезон. Це зумовлено війною Росії проти України. Моя думка, якщо навіть газ буде, постачання газу, то він буде ціна на ньому буде більша. І питання, чи ми спроможні будемо платити ці кошти. Це не тільки зумовлено тим, що наша громада там не має коштів, думаю, це для всієї України буде актуальне питання. У Бережанській громаді 13 навчальних закладів, каже Ростислав Бортник. Зараз школи готують до початку навчання, зокрема, облаштовують укриття для учнів. Ось це укриття Бережанського ліцею номер 3. У нашому навчальному закладі навчається на даному етапі 475 дітей. Укриття наше розраховано на 521 дитину. В принципі, по метражу ми готові забезпечити усіх дітей укриттям під час навчального процесу. Буде надано і вода, і деякі і продукти харчування, все це буде забезпечено до початку нового навчального року. Начальниця обласного управління освіти Ольга Хома повідомила, що навчання в області планують почати 1 вересня. Проте остаточне рішення має прийняти Рада оборони області. Військовослужбовці 105-ї окремої бригади тероборони Збройних сил України вчаться вести розвідку з повітря. Дрон для аеророзвідки нещодавно передали американські волонтери. Вчиться користуватися дроном військовослужбовець з позивним «Янкі». Даний дрон особливий тим, що працює в тепловізійному спектрі. Враховуючи, що більшість дронів, які використовуються на передовій, вони, в принципі, мають тільки звичайну камеру і можуть працювати тільки в день. Даний є надзвичайно рідкісною і потужною машиною, коли діло обстоїть так, що треба працювати вночі або в умовах, де за звичайної камери майже нічого не видно. Також під час навчань військовослужбовці відпрацьовують переправу через водойму. Це робить боєць окремої бригади тероборони «Клап». Таку вправу зі зброєю в амуніції, легкій, щоправда, проходжу вперше, але це для мене знайомо, адже виріс біля гірської річки, біля Черемоша, тому це не в новинку. Кожне відділення, яке безпечно переправилося на інший берег, займає там оборону прикриття,
чекає, поки переправиться до кінця відділення. Згодом чекає наступного відділення, яке вже займе, стане на їхнє місце. За безпекою військовослужбовців на воді стежить боєць з позивним «Грузин». Розповідає, що ще відпрацьовують під час навчань. Це не тільки організація переправи водної перешкоди, а також висування на позиції, укріплення на позиціях, також прикривання групи, відпрацьовування. Фактично стараємося максимально наблизитись до бойових умов. Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Марія служить в одному з підрозділів Нацгвардії України. У позаслужбовий час шиє українські стяги. Жінка каже, має освіту кравчині. Ці прапори, розповідає нацгвардійка, віддає колегам, які виїжджають на завдання. В домашніх умовах часто дітям бували всякі цікаві деталі, пошивали. І з початку повноштабної війни хотілося хоч якось допомогти, бути корисним своєму підрозділу, підтримати дух, бойовий дух своїх побратимів. Це відео надіслали військові, які отримали прапор, що пошила Марія. Ці прапори є важливими не тільки для наших бійців, це для кожної нашої людини, для кожного українця. Адже це наш символ, це наша воля, це те, за що ми боремося, за нашу єдність. От як з'єднаний жовтий і синій колір, це з'єднані ми. Від початку повномасштабної війни жінка пошила 25 стягів. Марія каже, на один витрачає від 3 до 12 годин, залежно від розміру. Пошиття прапорів зараз йде в перерві між навчанням і заняттями, адже нам потрібно постійно бути в бойовій готовності, ми ж не знаємо, що нас очікує завтра. Марія розповідає, на одному з прапорів, які пошила, написала побажання військовим. Каже, зараз цей прапор особливий для неї, адже з хлопцями, яким його передала, немає зв'язку. Він є зі смайликом таким і з підписом, з побажанням скоріше повернутися. Це був для друга дитинства, який також попав в наш підрозділ, і вони поїхали на цю небезпечну зону, на війну. Тканину для пошиття надають волонтери, розповідає нацгвардійка. На завтра, якщо у вас буде можливість, дуже буду вам вдячна. Потрібно 3 метри синьої і 3 метри жовтої тканини. Так, дякую вам, чекаю. Марія каже, вірить, якщо об'єднатися, можна здолати ворога. Кожен з нас своїми такими маленькими внесками намагається приблизити перемогу над російським окупантом. Мирослава Західна, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Бережанах переселенці хочуть зробити дитячий майданчик. Над цією ідеєю працює креативний хаб. Це організація, яку створили внутрішньо переміщені люди, які зараз живуть у Бережанах. Проєкт майданчика розробили Віктор Груб'як з Харківщини та Олег Порядко з Луганщини. Працюватимуть люди безкоштовно, так хочуть віддячити місто, яке їх прийняло, розповідає Олег Порядко. Він ландшафтний дизайнер. Я працював на фірмі. Під час війни втратив усе. І намагаюся знайти тут своє призначення. І щоб була робота, і щоб бути корисним тут. Чоловік показує свій дизайн майданчика. Я на цьому ескізі зобразив своє бачення, як це буде. Спланував доріжки. Враховуючи те, що тут будуть діти, відповідний асортимент рослин. Тут не може бути небезпечних рослин, отруйних із колючками. Зосередився на тих, що красиво цвітуть, багаторічні, на красиво цвітучі кущі. Декоративні трави, щоб з ранньої весни до осені майданчик був красивим, щоб діти спостерігали за сезонними змінами рослин. Діти наблюдали за сезонними зміненнями рослин. Облаштувати майданчик планують на місці старого. Цей майданчик зробили в 2012 році. Його теж робила громадська організація, розповів міський голова Бережан Ростислав Бортник. Олег Порядко каже, хочуть встановити тут лавочки. Деякі гойдалки й турніки знесуть, а деякі відремонтують. А цю скульптуру хочуть залишити. Планують облаштувати все до 1 вересня. Проєкт пройшов громадське обговорення, його погодила міська рада, розповідає Віктор Груб'як. Тепер, каже, треба знайти гроші на облаштування. Нам треба закупити декоративні кущі і квіти. Нам треба закупити дитячий майданчик. Ми хочемо туди поставити штучне покриття. Зробити брощатку, дорожки. Орієнтировочна сума десь 200-250 тисяч гривень. Це тільки на матеріали. А праця наша, ну, це буде як толока. Для роботи людям також потрібна техніка. За нею звертаються до міської ради. Ростислав Бортник каже, допоможе.
Вони зверталися, що вони хочуть таким господарським способом, тобто дещо там, скажімо, з допомогою спонсорської допомоги, спонсорів, щось своїми силами, щось ми там можемо допомогти, в першу чергу, там, можливо, комунальною технікою, та що в нас є, там якимось трактором, екскаватором щось привезти, підвезти, плюс ще там може якусь стару бруківку, та що в нас є. За словами Ростислава Бортника, на сьогодні у Бережанській громаді живуть 2800 переселенців. Соломія Строз, Василь Панчук, новини на Суспільному, Тернопільщина. У Залістях завершили археологічні розкопки. Дослідження проводили в історичній частині селища. У 17 столітті там був центральний в'їзд до тодішнього міста. Археологи знайшли залишки дерев'яних будинків, понад 1000 фрагментів кераміки, різноманітні люльки, мідні монети, фрагменти льняної тканини та гонт, яким перекривали дахи. Найцікавіша знахідка – мідна печатка першої половини 17 століття, розповів археолог Василь Ільчишин. За його словами, на початці є герб та ініціали МО. Вона могла належати Марині Мнішек, дружині Лжедмитрія, яка в ті часи правила містом. Зараз знайдені речі досліджують, потім вони зберігатимуться у Залозецькому краєзнавчому музеї. Студентка історичного факультету Христина сортує тканину для маскувальних сіток. Брат дівчини воює на передовій. Каже, вирішила долучитися до волонтерської справи, щоб допомогти Збройним силам. Сортую тканину для того, щоб її можна було потім пофарбувати в ті кольори, які підходять для плетіння сітки. І ну, не вся тканина просто підходить. Дають багато там штучної тканини, тканини, яка в принципі по своєму кольорі не придатна для перефарбування, тому її всю потрібно відсортувати. У студентки Лізи воює батько. Дівчина плете маскувальні сітки для його бригади. Прийшла сюди плести сітки, оскільки мій тато зараз служить у 71-й єрейській бригаді, і я зібрала своїх знайомих, своїх одногрупників, однокурсників, аби сплести дві сітки з цій бригаді. Приїхала вперше за часи повномасштабної війни, аби сплести сітки заради перемоги нашої держави, і це такий своєрідний внесок у нашу перемогу. Від початку російсько-української війни студенти сплели 740 маскувальних сіток, каже доцент педагогічного університету Володимир Кіцак. За його словами, їхня загальна площа – 24 тисячі квадратних метрів. Під час навчання останніх 8 років історичний факультет плете. Сплете, відколи почалась війна. Ось кожна осінь, весна, поки йде навчання, студенти плетуть. Ну і зараз, в принципі, періодично долучаються ті, хто є, тому що дуже багато студентів-істориків живуть поза межами Тернополя і навіть в інших областях. Володимир Кіцак каже, більшість маскувальних сіток студенти сплели від початку повномасштабної війни. Їм допомагають переселенці з Чернігівщини, Харківщини та Київщини. Людмила Путькалець, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Пес із ДСНС «Патрон» інформує. Біля мікрофона «Патрон». Щодня я винюхую вибухові предмети на різних територіях. І хочу розказати вам, наскільки підступно діяв наш ворог, залишаючи їх. Він підкидав їх у різних неочікуваних місцях. В оселях, яких проживав під час окупації, у покинутих авто та навіть серед дитячих іграшок. Тому якщо ви повертаєтесь до домівок, ретельно глядайте всі предмети, не торкаючись їх. І ще, навіть ті прилади, які не здетонували під час прильоту, можуть здетонувати в руках. Як тільки побачили небезпечний предмет, у жодному разі не перемішуйте і взагалі не беріть його до рук. Про знахідку одразу повідомте, зателефонувавши на лінію 101. Мої колеги-професіонали його знешкодять. Будьте пильними і, як і я, тримайте хвіст бубликом! Пес із ДСНС «Патрон» інформує.